Я питаю, на твою думку, потенційно багато людей постраждало? Приблизно цифру, да. яку ти вже знаєш, і припущення, скільки дійсно може бути, якщо може в тебе є така інформація, або твоє якесь відчуття припущення. Yeah. Бачиш, є різні уровні людей, які постраждали. Є, є ці, які дуже сильно постраждали. тому що. Не тільки їх роздівали і трогали, але набагато більше там було. Був акт. А, ну, ще раз, я, я думаю, це, це вже. Лишні. Я общався з, з цими пострадавшими і не хочеться відкривати ці речі, які вони потім будуть казати: ну, не довіряти мені. Роман но... декілька згадував да. приклади наводив. Факти раз. були дуже тяжові. В той самий час було дуже багато людей, я думаю, сотні, які. Він, наприклад, от на сцені молився за людей, потім, знаєш, їх брав за, за попу, виводив на сцену там. Чи, ну, такі речі це було сотні. І навіть зараз час общаюся з деякими пасторами, вони кажуть, що ну, да, ми, ми його не приймали в нашу церкву, тому що ми чули, ну, що він це десь робив раніше. І тому, якщо взяти от, не тільки цих, які роздівали, але й інших людей, які які тільки пострадали, я думаю, що їх дуже багато. А... Ну... Були жахливі історії, так? Да? Получається. Да. Ну, ці історії, які я знаю, пострадавши, з якими я общався, я вважаю, що він повинен бути в тюрмі. Я вважаю, що ця людина заслужила, щоби а... ну, багато років бути в тюрмі. Mm -hmm. Подібні історії, з які люди це робили в світі, вони, вони були в тюрмі. — Це приклад не можна вести. Просто чисто рандомний, який тебе. Ну, який тебе шокував особисто? Ну саме це, ці історії з людьми, які були менше 18 років. Угу. Це саме тяжолеті, тому що коли це старша людина, сформована, а, а пострадавши менше 18 років, це саме тяжоле для мене, тому що вони не в разумі для того, щоб це зупинити. Вони не знають, що з ними відбувається. і це це шрам, знаєш, який потім буде видний. І тому, ну, навірно, це саме, саме тяжого те, що це відбувалося з людьми, які було менше, ніж 18 років.